навіть маленькі шахісти. Сьогодні ми проговоримо про шах і мат. Отже, перше, пам'ятаємо, що якщо хтось нападає на короля, це називається словом шах. Від шаху є три способи захисту. Це побити фігурку, яка на вас нападає, закритися або зробити ворота, або втекти королем. Якщо ж короля не можна жодним з цих способів спасти, це називається шах і мат. Наше завдання сьогодні треба поставити шах і мат. Але не забуваємо, коли ми входимо якусь фігурку і робимо шах, ми повинні перевірити всі три способи захисту. Тобто, чи може король суперника втекти, чи може він закритися, чи може він побити нашу фігурку. Не просто зробити шах, а от такий шах, щоб король суперника ніяк не міг втекти. Отже, в нас зараз завдання хід білих, як напасти на чорного короля, щоб він не міг ніяк спастись. Ці задачки ми розв'яжемо разом. Якщо королева походить на цю клітинку, ми нападаємо на короля, шах королю, перевіряємо всі три способи захисту. По-перше, чи може хтось королеву побити? Не може. Перевіряємо другий спосіб, чи може хтось закритися, чорна фігурка, стати між королем і королевою. Теж не може, залишається останній спосіб королю втекти. І ми повинні перевірити кожну клітинку, куди може походити король. От сюди чи от сюди. Чому король не може втекти? Тут його не випускає королева. Чому не може король втекти на цю клітинку? Теж на нього сюди буде стріляти королева. Ось ця клітинка і ось ця. Хто його сюди не випускає? На ось цю чорну клітинку і на ось цю чорну клітинку. Пішка, яка стріляє по куткам. Тому король не має жодної клітинки, куди втекти. Немає як закритися і немає як побити. Це буде шах і мат. Наступна задачка. Знову ж таки, хід білих. Куди походити білим? Дуже часто кажуть, ось отак от, ось так походимо, і це буде шах і мат. Але ви бачите, король зможе втекти або сюди, або в клітиночку, де циферка 5, і це не буде шах і мат. Тобто, коли ми ставимо шах, ми обов'язково перевіряємо всі способи захисту. Ми бачимо, що ладья не випускає короля, але як добре поставити шах і мат. Ми можемо королевою поїхати аж от сюди в кутик. Тут не випускає ладья, пам'ятаємо, це сторож. А королева робить шах і мат. Є. Ще завдання, теж хід білих. Білих не так багато фігурок, для того, які ми можемо зробити шах і мат королю. Король на короля напасти не може, відпадає. Далі коник. Чи може коник кудись походити, щоб він зробив шах королю? Сюди не шах, сюди не шах, сюди не шах, сюди не шах. Коник теж відпав, залишається королева. Тепер ми думаємо, на яку клітинку походити королеві, щоб зробити шах і мат. Пам'ятаємо, що якщо королева підійде близько до короля, в неї обов'язково має бути помічник, щоб її не з'їв король сам. Бачите, якщо ми походимо на цю клітинку, нас поб'є король. Але якщо ми походимо на цю клітинку, тут нас ніхто не зможе побити. А тепер перевіряємо три способи. Кожний раз перевіряємо всі три способи захисту від шаху. Отже, перший. Закритися. Між королем і королевою ніяка фігурка вже не зможе втиснутись. Побити. Чому король не може побити королеву? Хто їй допомагає? Їй допомагає білий король. І втекти. Всі клітинки повинні перевірити. Сюди і сюди. Хто не випускає? Королева. Сюди теж королева. Сюди теж королева. Але ось ця клітинка. Чому король не може втекти на цю клітинку? Хто його не випускає сюди? Так, тут коник. Прик, скік, бік. Є. І ще одна задачка. Теж хід білих. Теж фігурок не так багато. Король на короля не може напасти. Давайте подумаємо, як може ладья зробити шах. Сюди не вийде шах. Якщо походимо от сюди, це буде шах, але тут ладді ніхто не буде допомагати, король її просто з'їсть. Залишився слоник. Якщо поб'ємо сюди пішечку, знову ж таки нас може з'їсти король. Залишається ось ця клітинка. Це шах. Король побити не може, тому що захищає другий король. Але король ще закритись теж не може, бо дуже близенько. І перевіряємо всі клітинки, куди може втекти король. Сюди хто не пускає? Ладья. Сюди. Король до короля не підходить. Тут пішечка і туди не пускає слона. Король не має жодної клітинки, куди втекти, отже це буде шах і мат. Ваше завдання на листочках буде розв'язати задачки, поставити шах і мат. Зверніть увагу, там біля кожної задачки є трикутничок. Якщо трикутничок білий, це означає, що хід білий. Якщо трикутничок маленький чорний, придивитися уважно до кожної задачки, це означає, що хід чорний, і треба поставити шах і мат білому королю. Але, будь ласка, уважно перевіряємо всі способи захисту від шаху, щоб це точно був шах і мат, а не просто шах. Все, до нових зустрічей, пока!